Таксиста порізав його пасажир. Сталося це у Вінниці 26 лютого близько 11 вечора. Зараз постраждалий Володимир Рябоконь у лікарні Пирогова в хірургічному відділенні. Його стан медики оцінюють як середньої важкості. З постраждалим спілкувалася Олена Гук. Цей рентгенівський знімок Володимиру Рябоконю зробили в той день, коли його порізав пасажир. Характерних змін для проникаючого поранення немає. Ми бачимо, що під цим пораненням знаходиться серце. Любе поранення грудної клітки, воно вважається важким. Хлопцеві пощастило, що поранення не проникаюче. Трохи сильніший удар міг бути смертельним, впевнений Юрій Усатюк. Дякую долі і сам постраждалий. Володимир розповідає, біля універмагу підійшов кремезний чоловік і попросив відвезти його на великі хутори. Він зразу ззаді мене сів і я щось так подумав, що це він ззаді мене сідає, ззаді водіть. За спиною, так. Нападник розповів таксисту, що він бізнесмен з Одеси, вирощує хрін, а у Вінницю приїхав свататися. До вінницької хуторянки і їхав. Доїхали туди вже до кінця, ну, машина якби заведена, я її не глушив, фари включені. Сидимо, я кажу, то де ж дівчина? Зараз. І тут я вже чувствую, що вже в саді мене вже хтось мене вдарає в грудь сильно. Другий раз він вже знову хоче сюди, ну я вже якось вихвачую його руку, починаю викручувати. Але з цієї сторони він теж цією рукою мене тримає, щоб я не видірнувся. І цим ножом, ну, тако провів сюди по носі. Я єлі дотягнувся до ручки, відкрив двері. Ну, якби не вибігаю, ну, з машини, а так, медленно виповзаючи. Поки туди-сюди очухався, він... Завод, ну, машина якби заведена, він же, так поняв, переліз з заднього місця наперед і по газах тікати. Володимир з мобільного зателефонував колегам, ті приїхали і викликали швидку. Наступного дня дружина постраждалого написала заяву в міліцію. З цього питання в нас порушене кримінальне провадження, зараз проводимо активні дії по розкриттю цього злочину. Там є певне вже напрацювання, є певні, будемо казати, такі доказова база, яка, я думаю, нам дозволить вийти на цього злочинця, який скоїв цей злочин. За словами начальника служби таксі Леоніда Вільчинського, це не перший напад на таксиста його служби. За 6 років це вже 4-й випадок. Всі случаї були зв'язані з п'яними пасажирами, які ні з того, ні з цього щось хотіли зробити. Щось робити треба, звісно, але що робити законно в правовому полі, як це зробити, це складно. У нас є, зрозуміло, кодові слова якісь, але в даній ситуації у нього не було часу взагалі ні на що. Володимир Рябоконь у лікарні пробуде щонайменше тиждень. Говорить, таксувати вночі кине, працюватиме виключно вдень і лише за замовленнями диспетчера. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».